Підйом 6000. Зробили строй МР-104, стрільбову станцію, дали антенну там на кормі. Але 1050 вистрілів на один ствол. Це Калкан 2.03, це станок. Так точно, так. Да. Все озброєння, бачите, Дешука, вони призначені для контролю. Перше, це внутрішніх вод територіального моря, участь у заходах з протидиверсійної оборони порту Маріуполь, перевозки людей і вантажів, розвідка, спостереження та патрулювання деяких районів, визначених відповідним планом роботи. А в Кирі Харкові опорний пункт? Так, от Саханський далі, я правильно не бачу. Снайпер не працює. Порядок. Кто у нас такой спортзалчик? Ну, ё-моё. Мозг. Ещё и спортзал. Позиции противника в посадке. Там сколько до него? 800 метров. 800 метров, да? Да, с этой позиции. А с другой позиции 550. Пулеметик сам себе делает дорогу и плюс маскировка. Слева, да. Справа, то лучше так. А где их позиция? Они в посадке и сюда в поле, перпендикулярно посадке. Ну, да, как-то видно. Это, да. Траншея до 400 метров. Військово-політичне керівництво Російської Федерації розглядає Азовсько-Чорноморський регіон як важливий плацдарм для своєї подальшої військової агресії та експансії. Відбувається активна мілітаризація Криму і збільшення військової присутності російських збройних сил в Чорному і Азовському морі. Паралельно з цим Росія нахабно, демонстративно попирає міжнародне право, міжнародні угоди. Зокрема, коли ми говоримо про Азовське море, то це стосується будівництва Керченського мосту, а також постійне збільшення кількості інцидентів, коли українські та іноземні суда, що прямують до українських портів, незаконно в Азовському морі зупиняються, незаконно обшукуються. І все це є демонстрація Росією готовності до проведення військово-економічної блокади всього українського Азовського узбережжя. Сьогодні, працюючи на півдні проведення операції об'єднаних сил, можна констатувати, що наші військові достатньо серйозно підготувались до берегової оборони нашого узбережжя. В той же час треба говорити про необхідність збільшення військово-морської присутності в Азовському морі. І ми обговорили питання створення в Азовському морі корабельно-катерного угрупування військово-морських сил України, збільшення кількості постів активного спостереження за береговою лінією та акваторією Азовського моря, а також створення груп швидкого реагування на будь-які морські провокації з боку Збройних сил Російської Федерації.